мене ще хочеш це почути? Так, Хуаніта, мені це потрібно. Та скажи ти вже йому, ну! Ну, добре, Алехандро. Я давно хотіла тобі сказати, що насправді твій брат... Виходить до мадридського Реалу. Це черговий гучний трансфер королівського клубу. Бережок, зовсім страх потеряв. У тебе що, 8 життів чи що? Та що там дивиться? Ну дота якась. Александро, Хуаніта, Алесандро, Хуаніта. Що вони там на місці топчаться? Дайте я подивлюсь спортивні новини. Да я, щас дам тобі. Дон Педро в ролі Алехандро, Єва Антонія в ролі Хуаніти в серіалі «Солодка помста». О, нарешті ця нудота скінчилась. Ну все, ти догрався, Бережок. Моя помста буде довгою. І надто солодкою. Швидше гіркою, як ваш борщ. Ми душа в душу, жили з тобою, купили квартиру, зробили в ній ремонт. І все було добре, і все було клас, поки твоя мати не приїхала до нас. Вже не віриться мені, зможу вижити чи ні? Зі святом, сусід! Дай грошей, не хапає на подарунок. Яке свято? Ти на пляшку знову збираєш? Ні, навіщо мені ця пляшка? Мене це, що всередині цікавить. Слухай, діду, це не церква і не благодійний фонд. Піди зароби. Давай, давай, давай. Ну, як скажеш, сусіду. Сію, посіваю, на горілочку збираю. Пішов ти в дупу. А? Опа! Оп! Гей, заливайте повні зеньки, щоб через віки лілося. А-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Я не сумнівався, що ти на пам'ять знаєш тільки цю пісню. На, на. О. А взагалі-то зав'язуй бухати, бо у тебе дах поїде. Ні, не поїде. Я загуртований. Мені алка стаж... Більш, ніж пенсійний. Слухай, я тобі що хочу сказати. Ну-ну-ну-ну-ну. Доброго дня! Тра-ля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 . Щось здалося. А мабуть, щось з очима. Треба закапати. А ні. Краще залити. О, Петрович! О, Санечка! Бачу, ти працюєш, не покладає рота. Саня, це мед замішав. Присів на хвильку перепочити. Та я бачу, на яку хвильку ви присіли перепочити. А нас в армії вчили все швидко робити. 45 секунд вдягатися, за 45 секунд насіння з'їдати. А чого ж вас не навчили в армії за 45 секунд ремонти робити, а? Ти чого приперся, а? Я? Ага. Допомогти прийшов. Ух ти. Так. Хочу плінтуса пошпаклювати, стелю цементом заляти. Клас. Ту плітку. На відкоси приклеїти. Так, саме туди. Супер. Від Галі ховаєшся. Так. Ну, прийшов допомагати. Сідай, допомагай. От таку роботу я люблю. Працюєте? Працюємо. Тату, я тебе шукав. Погано, Саня, ти ховайся. Навіть малий тебе знайшов. Сука, такий прикольний костюм в тебе. Це що, у вас шкільна форма нова? О, а ця штучка прикольна, можна пляшку принести. О, точно.
Ні, я граю в шкільній виставі. Давай, вгадаю, кого. Ти будеш грати нашу бабусю. Чому це? Бо саме такий довгий ніс вона сує не в свої справи. Тато, я граю Буратіно! Клас. Перепетируєш зі мною цю казку? Слухай, синку, тут така стара... Ти знаєш, ти завтра, якщо звернувся, твій батя майстер казки розповідати. Угу. А чому саме я? Нехай мама займається. Ага. Ну, мама за це дуже-дуже старанно береться. Займайся, молодець. Завтра треба просто нормативи по фізрі здавати. Може, ти мені допоможеш? Із задоволенням. Давай! Давай! Мам, я більше не можу. Люш, немає такого слова «не можу». Ти можеш все. Тому що мій син ніколи не буде останнім. До заряду! Мамо, а ти впевнена, що мені повірять, що я не малював це в 5 класі? Ну, звичайно, синку. Та такий немовля намалює. Ну як? Гарно? Дуже гарно. Але мені потрібно було намалювати тільки яблуко. Яблуко? Мам, можна не треба мені зі співами допомагати? Тим паче я так не зможу. Звичайно, зможеш. Тут немає нічого складного. Дивись. Ого. Це точно. Тут я тебе розумію. Так ти допоможеш мені з виставою чи ні? Ну, добре, синку. Татко твій щось вигадає. От після цієї фрази якраз завжди щось і трапляється. Ой, Петрович, що ви починаєте? О, схватився. Ось. І раптом з'являється Буратино. Лимонад? Який лимонад? Я кажу, дерев'яний хлопчик. Буратино. Слухайте, діду, а може то була білочка? Яка білочка? Я доросла людина. Я вже стільки років пропив. Що я? Не відрізню хлопчика від білочки. Так, наливай. То, але ж половину. Половину? Ні-ні. Четвертину. Так, сценарій. Тримайте, Хіточка, синку. Так, це мій режисерський. Так, Єгоре буде кіт Базиліо. О, оце моє. Яночка, лисичка Аліса. Лисичка, сестричка. Я вибачаюся, а як робить лисичка? Ну, тобто, котик, він м'яукає. М'яу-м'яу. М'яу-м'яу. Так, котик. А лисичка, вона як робить? Отак? Лисичка, вона... Я Ігор взагалі погодився на цю фігню. Та просто Янка завжди хотіла бути актрисою. Як і моя. Ось я і погодився. Ой, так, що не робиш заради кохання? Що не зробиш заради того, щоб зайнятися коханням? До речі, я чув, що костюми можна буде ненадовго залишити у себе. Ні-ні-ні, костюми повертаємо. От ти кайфоломка. Чуєш, Вікуся, а де головна актриса нашого театру? Галина Карабасівна. До речі, мама на тебе дуже образилась і не хоче з тобою знаходитись в одній кімнаті. Шкода. Шкода. Шкода, така актриса пропадає. А могла б зіграти роль цієї старої жаби Тортили.
О! Тортила – це черепаха, тат. В касі так, а в житті – стара жаба. Так, ви всі перевдягайтесь, а я побігла за татом Карло. Алло, я не чую! Я не чую нічого! Алло! А, доню, ти що хотіла? Я не можу, доню, я не можу. У мене ремонт. Мені ж ніколи вгору глянути. Ну, я так закрутився, що щось страшне. Так, працюю. А я тут той, я демонтажом я займаюся. Шибок. Коротше, мені потрібно, щоб ти зіграв тата Карло. Ніколи. Тата Карло. Да ході тобі хто. За мною. Репетирувати. О, це вже інша справа. Це панталони, Єгор. Ну що? Почнемо репетицію. Ага. Пити чи не пити? Ось у чому питання. Лисичка. Не можна грати емоції і образи, а треба діяти під впливом емоцій і бути в образі. Досить! Все! Репетиція переноситься. Всі вивчать свої ролі. У вас є година. Ну, відкривай вже. Відбай, лапта воді, бадуба. Єгор, а мені тут не вистачає. Я не Єгор, я кіт Базіліо. І я тобі допоможу. Риянку. Клади туди 5 золотих. Потім посип усе сіллю, полий водою з калюжі і не забудь про заклинання. Секс. І секс. Мене вирвай. Так, не хвилюйся. Алкоголь тут ні до чого. Це простий. Старчий маразм. Лапта в тебе добавляє. А далі за сценарієм Мальвіна вчить Буратіно математиці і граматиці. Мамо, ти навіть у касті змушуєш робити мені уроки. Пане режисер, а що робити мені? Зараз. Веселий пудель Артемон валявся на траві, гавкав і ганяв птахів. Ганяй! А кожню цю роль. Слухай, а може я замість трави буду валятися на дивані, а замість того, щоб ганяти птахів, буду пити холодненьке пиво? Саша, ти дуже несерйозно ставишся до своєї ролі. А ти занадто серйозно ставишся до цього цирку. Що? По-твоєму, я не хочу, щоб все було так, як треба? О! Третій дзвоник, я побіг. Саш! Збор грошей на будівництво храму. Ой. Господи, прости! Зараз я папа Карло. Зараз я, папа Карло, зроблю собі чудового хлопчика Бу. Бу? Я Бу. Товариш, якась чортюня відбувається. Собаки, коти, лисиці. А! Ну, нарешті, мій старий друже Джузеппе. Друзі. Який я тут тобі джужбожоп? Я твій сусід, дід.
Дід, сусід. Ага. Знову напився. Синій ніс. Чор мене! Чор мене! Діду! Іди в пекло! Що не схоже на папу Карло? Будемо репетирувати. А ти чого не вчиш світи? Так я вже вивчив. Гав-гав-гав-гав. А я ніяк не можу зрозуміти свого героя. Ага. З якого дерева мене зроблено? Воно виросло в лісі чи в саду? Його спиляли чи вітром зламало? Льошка, мені здається, ти дуже паришся цією ролью. От я, наприклад, зовсім не парюсь. Я їм, сплю та бігаю до туалету. Щастить, ти граєш самого себе. Що? Я сподіваюся, всі готові. Почнемо. Давайте з Єгорчика та Яни. Відпустіть себе, покажіть свою акторську майстерність. Ага. Аліса, нумо, йдемо ділити гроші. Ой, а гроші рахунок люблять. Ага. Скільки у нас золотих? П'ять. П'ять? А вони ж не діляться на два, так? Так. А що ж робити? Ой-ой-ой-ой-ой. Тоді ми можемо поділити 5 на 1. І тоді тобі лишиться 1 золотий. Та все ж! Я вам не вірю, розумієте? А я вірю. Ми так гроші після весілля ділили. Розумний, так? Давай, покажи, на що ти здатний. О, та я зараз вам таке покажу. Ха, Ді Капріо в ліжку перевернеться. Ну. Так. Саша, що ти робиш? Саша, фу! Що це таке взагалі? Я виконую свою роль. Ти взагалі свою роль читав? Віка! Як я можу її читати? Я ж собака. А по-моєму, логічно. У нас в армії страшенно розумні ці собаки були. І вони теж не вміли читати. Ага. Так, тату, я сподіваюся, ти готовий? Ну, а як же? Слава Богу. Доня, ось. Це що в біса за лялька Вуду? Яка в біса лялька Вуду? У мене ж в сценарії написано. Папа Карло робить Буратіно. Я замахався його стругати. Це все мене дістало! Ви просто що ви робите? Яна, Єгор вічно свої шури-мури мутять. Тато, як дитина мала, робить все, що написано. Ти взагалі лінива тварина. Згоден. Ви всі бестері. А взагалі-то ми старалися. Ага. Може, справа у режисері? Пішли, Яна. Тут наш талант ніхто не цінує, а я твій ціную. Пішли, я буду тебе зараз на руках носити. Тату, ти бачив це? Знаєш, Вікуся, мені гальник пілюлей. Отак. Я казав папа Карло, чао, бамбіно. Тату. По мені все вірно. Згоден на косячів. Іншого разу виправдую всі покладені на мене надії. І що тепер робити? Я так гарно хотів зіграти цю роль. Ой, синку, ти знаєш, я теж хотіла, щоб все було гарно, але мені здається, що сьогодні я трішечки перегнула. Невже? Лише сьогодні? Ай, добре. Зараз я піду і поверну всіх акторів сюди. Всіх-всіх-всіх? Всіх-всіх-всіх. Бо, татко ж у вас тут головний режисер. Ну, добре. Помічник режисера. Ну, друзяко, я тебе благаю, ну, будь ласка, допоможи мені. Саня, без образ, але я дозволяю кричати на себе тільки Яні. І то при певних обставинах, якщо ти розумієш, про що я. Це зрозумів. Ну, добре, я тобі обіцяю, Віка на тебе не буде кричати. І на Яну. Ну, добре, а мені з цього що?
Ти можеш залишити собі костюми. Yes! На одну ніч. А мені і двох годин вистачить, якщо ти розумієш, про що я. Зрозумів. Тільки не забудь їх потім почистити. Ну, якщо ти розумієш, про що я. Так, безбе, безбе. Так, Петрович, шабашимо з цією штукою. Ось магар. Ідемо репетирувати. Я не піду, Саня. Петрович відмовляється від пляшки? Зовсім язва бійця до канала. Співчуваю, Петрович. Саня, ну не хочу я грати цього робітника, розумієш? Цього папу Карла, цього шарамижника. Шарманщика. Це ще й гірше, Саня. Ну, Петрович, я розумію. Віка перегнула палку. Ось, хотів собі залишити, а... Коротше, Віка вибачається. Ось. Добре, Саня, але я граю Артемона. В нього менше тексту, лежить і нічого не робить. Це я розумію. Ага. Звичайно, над ролью папи Карло треба впахувати, як папа Карло. Да. А, так ось звідки взялася фраза. Саня, мистецтво – це правда життя. О, точно. Да. Ти диви, як в роль вжився. Собака. Що? Тихо! Тихо! Вікуська, в мене для тебе сюрприз. Заходьте! Ось, будь ласка. Я всіх умовив, так що вистава відбудеться. Вибачте, будь ласка, я не хотіла вас образити. Та ладно, Віктор. Не перебивай мене, Пузань. Ой, вибачте, я дуже ціную вашу участь у виставі. І я обіцяю бути стриманою і вдячною. Так. Стривайте, а чого це, тато, тепер Артемон? А його не шкода присипити. Я пішов передягнусь, і ми починаємо. Ура, ми будемо репетирувати! Артемон. Так, ясно. І тоді із ставка з'явилася велика, мудра черепаха-тортила. От. Ну, жаба жабою. Саш! Ура, бабуся! Ой, тобто стара жаба-тортила. Ой! Тобто, стара черепаха тортила. Ну що ж, Буратіно, тримай цей золотий ключик, і нехай він подарує тобі щастя. Ура! Ура! Всі молодці, всім дякую! Поклон. Оце виспався. Якщо вам ще треба буде якусь собаку зіграти, кличте професіонала. А якщо комусь цікаво, то ми з Єгором вміємо грати червону шапочку і вовка. Ага. А ще ми грали в Гену і Чебурашку. І Чебурашка. А вона була крокодилом. Але красивим крокодилом. До речі, Геннадій, можна вас на хвилиночку? Гена. Мамо, тато, дякую вам. Тепер я впевнений, що зіграю на відмінно. Ну, як же. Половину гонорара батькам. Ой, ей, бабусі. І діду на... Коля. Фу. Буратіно, ходімо, є розмова. А я? Повзи за мною. Повзу за тобою. Угу. Боже, який ти еротичний в цьому костюмі. Сашко, дуже дякую тобі. В нашій сім'ї найголовніший режисер – ти. До речі, як ти маму вмовив зіграти? Ну, так. Я дещо їй пообіцяв. О, а це вже точно білка. Це літає собака. Ау!
От зараз я впевнений. Білочка. Лаптоп тобі подобає. Лаптоп тобі подобає. Бідний Юрік. Юрік. Ну так, да, Юрік. Слухай, Юкуша, може мені в кіно податися? Як ти думаєш, будуть мене знімати? Звичайно, будуть. В кіно про те, як ти швидко робиш ремонт. Я не люблю фантастику. Отож. Мамо, привіт. Привіт. Ну, як виступ? Ось. Оскар! Молодець. Льоха? Ну, розказуй, як. Ось, премія найкращому акторові. Хотілося б сказати спасибі. Зачекай, це треба зняти. Зараз, ага, давай. Хотілося б сказати... Ні, я ще не включила камеру. Ні, включила. Хотілося б сказати велике спасибі своїм батькам. Мамо, тату, велике вам спасибі за те, що вірило в мене. Ой, синку. Ми з татком так тобою пишаємось. А про діда чого не сказав, ну? Тату, а де, до речі, Саша? А де Саша? Хуаніта, я тебе дуже кохаю. Більше за життя. Так, Антоніо, я теж тебе дуже сильно кохаю. Але мій брат Хосе, він проти нашого кохання. Я її брат Хосе. Я проти вашого кохання. Довела Галька, мужика. Так. А, це, напевно, так. Сашко вмовив маму зіграти Тортилу. Пообіцяв показати кінцівку улюбленого серіалу. Тому що саме за нього я її пропустила. Так, не заважайте, продовжуємо. Ага. Так, Хосе, я знаю, що ти мій брат, і ти бажаєш мені всього самого найкращого. Але я так кохаю Антоніо більш ніж своє життя. Та мені пофігу. Я все одно вас повбиваю. Це я розумію, справжнє кохання. Такі почуття ще. Браво! Дякую. Я дякую всій своїй родині, а також я дякую Теші. Без неї я просто б лежав би на дивані і пив пиво, але жорстокість цієї людини змушує мене рухатись вперед. Дякую вам, мамо. Будь ласка. До речі, Хосе вбив Антоніо. Я зараз вб'ю тебе! Я зараз тебе! Він його просто! Саша, ти розумієш!